Тоже друга група. Я написав у Міністерство охорони здоров'я, вислав усі документи, які підтверджують, що... Так, а ну, коли вам відрізали другу ногу? Олег, а це в тебе оце електро чи ні? Чи ти тим не пользуєш? Так, да, тільки ж я переробив його, щоб гарно вручну їздити було. А те, воно мотор згорівший, акумулятор замкнутий, і Валерій Іванович забрав його назад. Я батька в очі не бачив, і не було в мене ніякого зв'язка. З дядьком був, де я був длительне время трошки в командіровці, із цього города Радомишль, я тільки родився там. І все, і мене тоді дід, я ж з дідом і з бабою ріс, оце в цій хаті. І оце мене як забрали сюди, і так я, считай, тут і обитаю. Поднастоящий. А сам я в школу в Кобиляках ходив, в садик ось з Ігорьком ходив. Дивився я передачу «Жди мене» ранньою весною. Це на якому каналі? А? Інтер. А, це на Інтері? Так, да, це на Інтері. Взагалі-то я ні одної передачі з 2001 року не пропускав. Ага. Все время думав, що мене хтось буде шукати. Угу. А у 2001 році дивився, відтоді в мене пішло, що захотів я шукати. А в началі року, десь у марті місяці, оцього, дивлюся, та думаю, та що ж номер телефона висвічується там. Думаю, та що я не можу, хоч якісь дані та знаю. І набрав, і мені зразу відповіла передача «Жди мене». Mm-hmm. За батька і за дядька. І за дядька. Mm-hmm. Ото дав. Вони сказали, що перезвонять. Ну, не перезвонять, тоді подзвонила до мене Москва. І кажуть, ви такий-то, уточнили мої дані, все. Я ж сказав, да, це ви. Каже, ви шукали такого-то, да. Це дядька чи кого? Батька. Ну, вони мені не сказали. На вопрос. Ну, як кажуть, як батька по батькові? Валерійович. Ну, Охріменко Валерій, а по очі своє навіть не по. Бо я його в очі ні разу не бачив. Москва каже, тепер жди, до тебе приїдуть з Києва. Угу. З Києва. На вопрос я їм питав, так ви когось знайшли, всьому своє время. Угу, зрозуміло. Ото таке. І оце, считай, я до них набрав у понеділок. Вони кажуть, ти, як мислі читаєш. Ми, каже, хотіли до тебе дзвонити. Це хорошо, що ти, я ж сказав, хто, каже, знаємо. І кажуть, ну, у вівторок або в середу ми скажемо точно, коли приїдемо. І вівторок подзвонили, сказали, що сьогодні. І я теж так думаю, що знайшли. Бо вони то не покажуть зразу. Це я так. Швидше всього, напевно, по сюжету. Ну, це я так думаю, вони ж пишуть сценарій. Я думаю, аж в студії вас зведуть. А я ж не поїду туди. По состоянню здоров'я. Ігорюк, в мене мочовик застужений. Так, а машину прийшли. Ага. Машину прийшли. Так, вони хотіли мене зразу з собою забрати. Ага. Оце зразу. Так, я їм тоді ще казав. Як весною там. Я ще казав, що через кожні півчаса мені в туалет треба. Зрозуміло. Я понаходив фотографії, ті, що з батька, де він з матір'ю, з моєю, і дядько мені, там, де я був то в командіровці, то дядько мені написав, чисто там зі мною один був, що теж з Радомишля, і він знайшов дядька, це благодаря йому. І він вислав мені фотографію. Вони в мене у хаті вже приготовлені фотографії. Житомирська область. Від Києва кілометрів 70 в сторону Житомира. По лінії батька, по лінії матері. По лінії матері в мене дядько вмер. Він тут, в Кобиляках. Робив попитку я знайти батька свого, Валерія, але
мене воно успіхом не увінчалося. І чисто случайно, коли я був в місцях позбавлення волі, і так як я етапи, які приходили, ну, поступивши, я їх всіх записував, ну, робота в мене така там була. Так як почерк хороший, і записував. І дивлюсь, радом говорю. Коли я спитав цього чоловіка, він каже, так каже, я знаю дядька Петра Охрименка, оце мій дядько рідний. І коли до нього приїхав на свідання його брат, у цього чоловіка, що за мною був, і він уже привіз мені передачу від дядька Петра. Дядько Петро гостинця передав мені. Тоді прийшло письмо туди, зовні. Прийшло письмо, і в письмі була фотографія. Оця ж. Він читає, та ось, ось вона в мене. Ось фотографія. Це... Ага, а потримаєш отак? Це я перший раз в житті побачив свого рідного дядька по батьковій лінії. А як це виходить, що йому вже хтось сказав, що ви там, ну... А його оце, що до мого того, що із Радомишля поступив до нас, та його він знав, дядька Петра. Дядька Петра, що він... Тоді він, зараз я не знаю, де він живе, тоді воїни-інтернаціоналісти вулиця. Це в Радомишлі жив. І отож, це вже мені сказав цей чоловік, який зо мною був. А потім, коли до нього приїхав, він же ж, видно, братові написав своєму письмо. І коли брат до нього приїхав на свідання, то вже привіз мені від дядька гостинці. Рома і Володимир мають три внучки і два внуки. У мене є брат Охрименко Валерій Володимирович. Моя якась кусок крові від брата. Ну, не знаю я, де брат, де він знаходиться. Ну, тепер я буду знати, де знаходиться син, племянник. Олег, це хорошо, що ти мене знайшов. Так, ну я думаю, тепер треба вам з ним якось поспілкуватися. Хочете з ним зв'язатися? З батьком поговорити? Ну, звісно, хочу. Ну, давайте будемо пробувати. Бувають такі історії з щасливим кінцем. Кілька десятків років Олега Хрименко, який живе в малесенькому селі Білоконівка, поряд із Щорбівкою, шукав свого батька і свого рідного дядька. І от сьогодні, завдяки телеканалу «Інтер» і програмі «Жди мене», він знайшов свого рідного дядька. Зараз він по скайпу спілкується із своїм дядьком. Дивіться про це на «Ехо», а також на телеканалі «Інтер».